Життя справді складне. Єдиний у нього підручник – досвід. Ми не можемо запропонувати рецептів щастя, порад щодо майбутнього, але спробуємо хоча б трохи полегшити твоє сприйняття навчального матеріалу. Тож уперед, переглядай відео, буде цікаво та пізнавально. Складне речення з різними видами зв'язку поєднує частини зі сполучниковим та безсполучниковим зв'язком. Таке речення можна поділити на певні види. Поглянь. Сімейний кодекс визначає, що мати і батько мають рівні права й обов'язки щодо дитини, і цей юридичний факт фіксується у свідоцтві про народження. Речення складне, містить три частини. Від першої частини до другої ставимо питання, визначає «що?», що мати і батько мають рівні права й обов'язки щодо дитини. Друга частина приєднана за допомогою інтонації та підрядного сполучника «що?». Друга частина із третьою частиною пов'язана інтонаційно та за допомогою сурядного сполучника «і». Тож це складне речення із різними видами сполучникового зв'язку – сурядного та підрядного. А його схема виглядатиме так. Майном дітей керують батьки. Неповнолітні із 14 років мають право розпоряджатися власністю, яку вони придбали за свій заробіток – стипендію чи інший дохід. Це складне речення містить три частини. Перша та друга поєднані тільки за допомогою безсполучникового зв'язку. Вони між собою рівноправні. Від другої до третьої ставимо питання, власністю якою? Яку вони придбали за свій заробіток – стипендію чи інший дохід? Третя частина приєднана до другої інтонаційно та сполучним словом «яку». Тож це складне речення з безсполучниковим та сполучниковим підрядним зв'язком, а його схема матиме такий вигляд. Трапляються випадки неналежного виконання батьками своїх обов'язків. У деяких родинах дорослі застосовують фізичну силу. І саме тому було створено відповідні органи та служби щодо захисту прав дітей. Речення складається із трьох частин. Засіб зв'язку між першою та другою – інтонація. Між другою та третьою – інтонація та сполучник сурядності «і». Це складне речення поєднує безсполучниковий та сполучниковий сурядний зв'язок. Його схема має такий вигляд. У 14 років діти самостійно відповідають за завдану шкоду. Уже із 16 неповнолітні несуть адміністративну та часткову кримінальну відповідальність. А з 18 у людини настає повна дієздатність, оскільки вона отримує всі права дорослої особистості. У цьому складному реченні 4 частини. Перша та друга поєднані тільки за допомогою безсполучникового зв'язку. Друга і третя – інтонаційно та за допомогою сполучника сурядності «а». Від третьої до четвертої можна поставити питання. Чому? З якої причини? Поєднані вони інтонаційно та за допомогою сполучника підрядності «оскільки». Тож це речення з безсполучниковим та сполучниковим сурядним і підрядним зв'язком. Його схема має такий вигляд. Поглянь на речення. Визнач граматичні основи, кількість частин. З'ясуй, якими засобами вони поєднані. Накресли схему. Повну цивільну дієздатність можуть надати фізичній особі, яка досягла 16 років. За наявності письмової згоди батьків, підліток має право займатися підприємницькою діяльністю. Що роблять? Можуть надати: головний член у формі присудка. Хто? Яка? Підмет. Що зробила? Досягла. Присудок. Хто? Підліток. Підмет. Що робить? Має право. Присудок. Складне речення складається з трьох частин. Від першої до другої можна поставити питання. Фізичній особі якій? Яка досягла 16 років? Засіб зв'язку – інтонація та сполучне слово «яка». Третя частина приєднана до другої інтонаційно. Це складне речення зі сполучниковим підрядним та безсполучниковим зв'язком. Його схема така. Спробуй ще. Якщо людина віком 14-15 років учинила адміністративне правопорушення, суд накладає штраф на батьків. Але законодавством передбачено випадки, коли за скоєння кримінальних злочинів відповідальність несуть неповнолітні особи. Хто? Людина. Підмет. Що зробила? Учинила. Присудок. Що? Суд. Підмет. Що робить? Накладає. Присудок. Що зроблено? Передбачено.
головний член у формі присудка. Хто? Неповнолітні особи. Що роблять? Несуть відповідальність. Тож у цьому реченні чотири частини. Від другої до першої можна поставити питання: за якої умови? Засіб зв'язку, інтонація, сполучник підрядності, якщо. Друга і третя частини поєднані за допомогою інтонації та сполучника сурядності «але». Від третьої до четвертої ставимо питання. Випадки «які»? Засіб зв'язку, інтонація та сполучне слово «коли». Перевір, чи така схема в тебе вийшла. Склади речення про права дитини на міжнародному рівні за схемою. Поглянь, яке речення склав Іван. Конвенція ООН отримала широке міжнародне визнання, тому що її ратифікували 192 держави. І саме цей документ закріпив мінімальні стандарти у сфері захисту прав дитини. Спробуй ще. Юлія склала таке речення. Головна ідея конвенції полягає в тому, що діти – повноцінні члени суспільства. Вони мають свої особливі права – на сімейне виховання, на спілкування з однолітками. Чудова робота! Запам'ятай! В українській мові є складні речення з різними видами зв'язку. Вони можуть поєднувати в собі сполучниковий сурядний та підрядний зв'язок, безсполучниковий та сполучниковий сурядний зв'язок, безсполучниковий та сполучниковий підрядний зв'язок, безсполучниковий, сполучниковий, сурядний та підрядний зв'язок. Став уподобайку, стеж за каналом. Учімо українську разом!